Росіяни вкотре атакували місто Ладижин, що на Вінниччині. Внаслідок попадання ворожого дрона вщент знищена станція веслування дитячо-юнацької школи. Саме місто перейшло на альтернативну систему теплопостачання. Там розгорнули пункти незламності в області, які по всій Україні вели погодинні графіки відключення світла. У вихідні ворог завдав чимало ударів саме по критичній інфраструктурі держави. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, щоб якнайшвидше повернути світло та тепло в домівки українців. Всі населені пункти області після ракетних обстрілів 340 населених пунктів залишилось тимчасово без світла. Було задіяно резервну схему підключення по регіональних мережах обленерго, але станом на 18 годину вчорашнього дня ми перейшли знову на постійну схему. На сьогоднішній день проблем з саме лініями електропостачання в нас на сьогоднішній день немає, але в Україні вже діють обмеження, тому ми маємо діяти відповідально і обережно використовувати всі електроприлади. Теплозабезпечення цього населеного пункту здійснюється від Ладижинської ТЕС. На сьогоднішній день Ладижинська ТЕС зупинена, і теплопостачання міста було зупинено саме від Ладижинської ТЕС. Тому за два роки багато було зроблено роботи щодо переведення на альтернативні джерела. Диверсифікація систем теплопостачання міста продовжується. Побудовані нові блочно-модульні котельні, реконструйовано котельню на мазутному паливі. Вона сьогодні вже має на вечір дати тепло в тепломережу.